У Житомирі сьогодні також було доволі видовищно. Рівно о півдні у багатьох навчальних закладах, установах та підприємствах люди одночасно вийшли на вулицю і гаслом «Україна єдина» висловили свій протест щодо анексії Криму. В акції взяли участь більше тисячі городян. Коли вони ще й заспівали гімн, церковники підтримали їх дзвонами, а водії – автомобільними сигналами. Асимілюватися і зникнути під чужим прапором. У нас є свої традиції, свої цінності. Головне, щоб люди не ворогували всередині країни.